Близько 500 закарпатців у польових умовах вчитимуться охороняти важливі для краю об'єкти. Збори резервістів підрозділу територіальної оборони Закарпаття стартували на полігоні в селі Оріховиця. Для навчання задіяні в основному представники органів місцевого самоврядування та працівники державних підприємств, аби в разі небезпеки захистити рідний край. Більшість резервістів підрозділу територіальної оборони – цивільні. Сьогодні вони вперше склали військову присягу. Присягаю виконувати свої обов'язки в інтересах співвітчизників. Це для мене новий досвід, але я сподіваюся, що з честю витримаю це випробування і зможу захищати свій рідний край в подальшому і ту землю, де я живу. Підйом о 6-й, відбій о 22-й. Зранку зарядка, медичний огляд та оперативна інформація із зони АТО. Після того сніданок, на сніданок 40 хвилин, за цей час військовослужбовці встигають поїсти, а крім цього, є можливість навіть випити закарпатської кави в полі. Саме так понад 500 закарпатців в Таборовому містечкові проведуть наступні 10 днів. Умови хоч і комфортніші, ніж на війні, проте навмисно схожі на бойові. Даби люди побачили, що таке поле, як вони зможуть жити, то можна було б в казармах жити. Всі умови. Ну, ми показали, що і так можна всі умови. Завдяки майстерності, розуму і підтримки держави. Мінімум теорії, максимум практики. За 10 днів учасники зборів навчаться обороняти важливі об'єкти та комунікації Закарпаття. Буде замітовано всі дії як супротивника, тобто захоплення чи намагання захоплення об'єкту, також звільнення об'єкту від ворожих груп, терористичних груп, тобто дії підрозділів наших в повному складі батальйону. Опанувати різні види зброї – одне з ключових завдань для резервістів. Техніка ще радянська, проте досі ефективна, переконують військові. До прикладу, кулемет «Максим» зразка 1944 року. Я його бачив тільки експонати в музеї і так далі. А зараз нам доводиться використовувати, тому що вона в нас є на складах, і зараз вона використовується ефективно при проведенні навіть антитерористичної операції. Вести вогонь можна з неї по бронетехніці і по живій силі противника. Перші у підмозі навіть на мирній території – добровольці. Серед тих, хто поділиться досвідом – Олександр Солоненко, за плечима якого бойові дії на сході країни. Найкращі знання, наприклад, здобуваються в бою. Це, наприклад, Луганщина, це Волноваха, це Піски, це Авдіївка і так далі, і тому подібне. Після навчальних зборів резервісти повернуться до звичного життя. Проте, якщо виникне небезпека, за вказівкою РНБО, підрозділ територіальної оборони розгорне свої позиції.